В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. На початку коротко про головні теми випуску. Сьогодні у Миколаєві замінували Миколаївський обласний геріатричний пансіонат та 74 дитячих садочка. Подробиці у випуску. 150 учасників з різних міст у Миколаєві. Сьогодні розпочався всеукраїнський шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2019». О 14:10 на електронну пошту ДСНС надійшло анонімне повідомлення про замінування Миколаївського обласного геріатричного пансіонату. Тамара Шакіна 20 років живе в пансіонаті. Каже, що для неї це схоже на пригоду. Замість паніки жінка читає власні вірші. По тяжкому стечению обстоятельств, порою даже против души, мы здесь собрались в этом добром доме, на берегу реки, в саду, в тиши. И здесь живем, вернее доживаем, найдя покой, уют, тепло. Я ніякої паніки тут не відчувала. Люди сидять собі тихо, спокійно, чекають. Деякі, звичайно, старенькі, є примхливі там. Це хворі, це старі люди. З пансіонату евакуювали 102 людини, 38 лежачих. Їх розмістили на землі, в тіні дерев. Тих, хто ходить, відвели в альтанку. Деяким пенсіонерам ставало погано, медики допомагають. Співробітники пансіонату розносять воду, умивають людей. Зараз вони почуваються собі недобре. Це не їх середовище, в якому вони пристосувалися вже якся, а це середовище викликає у людей інші захворювання. В 16:32 людям дозволили повернутися до будівлі. Інформація про замінування не підтвердилась. Не на камеру, каже директор Миколаївського обласного геріатричного пансіонату Ольга Сивопляс. Кожну кімнату перевіряли. Кожну кімнату перевіряли, кожен кут. Це і підсобне приміщення, все перевірялось. Кінологами все перевірялося, поліція. Все перевірили, все в порядку. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Усі відповідальні служби та персонал геріатричного пансіонату спрацювали оперативно та злагоджено. Про це говорить директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Завдяки злагодженим діям керівництва пансіонату, а також діям служб, які мають спрацьовувати таку ситуацію, да, це і ДСНС Миколаївської області, і поліція, і безоплатна медична допомога, так, швидкі були. Тому хочу сказати, що вчасно були відпрацьовані, були евакуйовані мешканці пансіонату. Всього в пансіонаті проживає у нас на даний час 102 особи, з них 38 осіб є лежачим. Тобто виникали певні питання щодо правильного перенесення цих підопічних, тому що ж розумієте, що це хворі люди, які постійно потребують стороннього догляду, і потрібно акуратно це все зробити. Але протягом швидкого часу вони були евакуйовані на двір пансіонату. І після того, як пройшли всі певні перевірочні дії, були повернуті назад підопічні до будинку інтернату. Сьогодні о 12:00 на електронну пошту Державної служби з надзвичайної ситуації надійшло анонімне повідомлення. В Миколаєві заміновано всі дитячі садочки. В місті Миколаєві 74 дитячих садочка. З дошкільного навчального закладу номер 20, що на вулиці Корабелів. 69 дітей евакуювали до Миколаївської загальноосвітньої школи номер 34. Станом на 13:15 в школі знаходилося 32 дитини. Інших дітей забрали батьки, говорить Зоя Тіщенко, медична сестра садочка. Тільки взяли тривожні сумки, аптечки, воду, стаканчики і все необхідне. Всіх сповістили, батьки сюди приходять. Юрій Юрков прийшов забирати сина. Чоловік не стримує сліз, хвилюється. Ну що, бандюки? Їх усіх треба карати, ловити, знищувати. Позвонили, щоб забрати дітей. Забрати дітей. Вікторія Сухіна працює у лікарні медсестрою. Дізналась, що треба забирати дитину з садочка під час операції. Телефон розривався. Тут прийшла наша старша сестра, говорить, що Віка, садочок замінірований, біжи, треба. Отак я зірвалася і прибігла. Зараз біжу на роботу знову. Психічно неуважена людина, яким цим всім займається, тобто зриває людей з роботи і так само і діток.
Наталія Кравченко – завідувачка господарством у дошкільному навчальному закладі номер 128. Сьогодні заміщає завідуючу дитячого садочку. Говорить, 89 дітей та 17 працівників дошкільного навчального закладу евакуювали о 12:30 до загальноосвітньої школи номер 13. Батьки заберуть зі школи їх, а я жду кінологів. Ольга Ярмолаєва дізналась про замінування дитячих садочків від чоловіка. Говорить, ніхто не телефонував з попередженням, що треба забирати дитину. Просто подзвонив чоловік, каже, щось поступила така інформація, що начебто всі садочки міста Миколаївна заміновано. Тобто швиденько зібралася, побігла, прибігла в садочок, діток вже не було, їх вже евакуювали. Як з'ясувалося, евакуювали сюди, в 13-ту школу. Ну, ніхто мені не подзвонив, ніхто мене не повідомляв про це. Тобто він подзвонив, каже, піди і дізнайся, правда це чи неправда. Шестирічна донька Ольги Софія розповідає, як їх виводили із дитячого садочка. Ми тільки лягли, а нам вже сказали одягатися, тому що ми йдемо в школу. Ми сюди зайшли, нам включили екран. О 14:00 у дитячому садочку номер 38 тривала перевірка. За словами методистки-виховательки Катерини Кабанової, про замінування повідомлення надійшло о 12:04. Тоді і почали евакуацію. Із садочка евакуювали 120 дітей та 17 дорослих до загальноосвітньої школи номер 15. О 14:05 вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група закінчили перевірку у садочку номер 22. Вибухівки не знайдено. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 15:25 слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи перевірили 10 дошкільних навчальних закладів міста Миколаєва. Вікторія Андрушків, Сергій Короп'ятник, новини ЮА Миколаїв. У Миколаївській міській раді відбулось засідання стосовно повідомлень про замінування на території міста. Участь взяли представники поліції, кіберполіції, Служби безпеки України та місцевої влади. Засідання говорили про посилення заходів безпеки в навчальних та закладах охорони здоров'я. У Національної поліції створено робочу групу, в яку входять співробітники департаменту кіберполіції, слідчого управління, які займаються цією справою. Стосовно слідчих дій і оперативної роботи дуже багато не скажемо. Також плідно співпрацюють з нашими колегами Служби безпеки України. Як ми тут в області працюємо, також і в Києві, на вищому керівництві також працює над цим питанням. Ми повинні, розуміючи, що це може відбутися, наші заходи, додаткові заходи безпеки для наших людей забезпечити. Це мається на увазі і закупівля питної води, яка потрібна людям, які знаходяться за цей весь час на вулиці, і додаткових засобів укриття від сонячного проміння. Складність виявлення кіберзлочинців полягає в тому, що повідомлення про замінування надходять за кордонних IP-адрес. По Миколаєву, то, що у нас є інформація. У Миколаєві те, що у нас є, інформація була отримана за листами, відправленими на пошту. Діючі IP-адреси – це Індія і Німеччина. Це все VPN, це все приховані IP-адреси, на які через Tor заходять і відправляють. Людина заходить, зареєструвалася на цих ресурсах поштових, там 6 хвилин вона побула, розіслала повідомлення і більше туди не заходить. Ідентифікувати людину, яка заходить за IP-адресою, неможливо поки що. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, фіктивні повідомлення про мінування у Миколаєві та області розпочались 27 травня. Жодне з повідомлень не знайшло свого підтвердження. Заступник начальника управління Нацполіції Максим Охрамєєв говорить, відпрацьовуватимуть усі виклики. Станом на 20-ту годину перевірки щодо мінувань дитячих садочків міста Миколаєва тривають, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Столкнулись з проблемою великою в тому, що в зв'язку з малим кількістю кінологічних груп, взривотехнічних груп, протягом всього всієї сьогоднішньої ночі співпрацівники МВД повинні бути перевірити всі дитячі садочки та всі школи на предмет наличия вибухонебезпечних речовин. Якщо на завтрашнє утро не буде інформації про перевірку дітей,
про перевірку дитячих садочків, то ми не в змозі будемо запустити дітей в дитячі садочки. І виникне очередна проблема з перебуванням дітей на завтрашній день в закладах дошкільної освіти. У Миколаєві автомобіль приватної швидкої допомоги на пішохідному переході зачепив 9-річну дівчинку. Водій з місця дорожньо-транспортної пригоди намагався втекти. Ми переходили дорогу, і ми навіть не бачили, як... Ми переходили дорогу і навіть не бачили, як ця швидка тут з'явилася. Ми переходили, а він навіть нам не посигналив. І Олена нас потягнула. Але мене вона не встигла потягнути. І він мені на ногу наїхав. Дар'я Михальчук говорить, через дорогу їх із сестричкою переводила тітка на зелений сигнал світлофору. Він наїхав на нас. Взагалі не знаю. Він наїхав на нас. Взагалі не знаю, звідки він з'явився, не бачила. Без звукових, без світлових ефектів. Я не помітила взагалі. На зелене світло, так, звичайно, є два свідки. Проходили на зелене світло. Я взагалі здивувалася, якби швидка допомога, так і він не зупинився. І взагалі ніяк, просто поїхав і все. Водій швидкої допомоги, яка належить приватному медичному центру «Медпрестиж», Вадим Копитюк говорить, після того, як побачив, що за ним їде поліцейська машина, зупинився та зрозумів, зачепив пішохода. Я не помітив просто сигнал світлофору, мене сонцем засліпило, я не помітив. Я повністю визнаю свою помилку, я ж не заперечую нічого. Якби я згоден повністю відшкодувати людям все, що там, як там. Я не відчув ні удару, нічого не було, якби ось. А потім, коли вже мене наздогнали, я ж сказав, що заради Бога поїхали назад, без проблем. Екіпаж поліції спеціального призначення проїжджав повз місце ДТП. Олег Джусенко говорить, звернули увагу на скупчення людей. На вулиці Космонавтів ми зупинили транспорт швидкої медичної допомоги приватної фірми, який подальшому свідки вказали, що це дійсно той транспорт, який саме здійснив наїзд на дівчинку. Знервовано поводив себе і при відповіді на наше питання, чи проїжджав він по Херсонському шосе по вулиці, він відповів, що я нікого не збивав. Буде встановлено, які саме тілесні ушкодження отримала дитина. Якщо це буде легке тілесне ушкодження, то справу буде передано до управління патрульної поліції Миколаївської області, де буде розглядатися ця справа, де направлятися документи до суду. Головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін каже, дитину обстежили, діагностували ранки та сад на ніг. Дитині провели первинну обробку всіх ранок, які в неї були. Зробили всю невідкладну допомогу, яку потребувала. І дитину відпустили під нагляд свого сімейного лікаря та хірурга. За скоєння дорожньо-транспортної пригоди, згідно зі статтею 124 Кодексу про адмінправопорушення, винний карається штрафом у розмірі 340 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві розпочався всеукраїнський шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2019». Більше 150 учасників з різних міст змагатимуться у 6 турнірах. 12-річний Павло Геймур приїхав з Мелітополя. Свій перший матч на турнірі під назвою «Шахові надії України» у віковій категорії до 12 років він виграв. Говорить, налаштований на загальну перемогу. Та попереду матчі з сильними опонентами, тому, аби боротися за найвищі місця, не можна втрачати очки. Лідери тут дуже сильні, і вони будуть набирати майже всі очки. Ну, може, якусь нічу зроблять, але це ж між ними, якщо будуть грати. Павло Геймро розповідає, став шахістом завдяки своєму дідові, який також любив цю гру. Найкращими гравцями у історії вважає четвертого чемпіона світу росіянина Олександра Алехіна, а також діючого лідера планетарного рейтингу норвежця Магнуса Карлсена. Він як людина, він можна бути як він. Він теж людина, він теж помилки робить, але в нього є риса характеру така, що не здаватися до кінця, боротися. До Миколаєва Павло Геймур приїхав разом з мамою. Жанна Геймур говорить, син навчається у школі в другу зміну, щоб мати більше часу на шахи. Результат є. Павло Геймур – чемпіон Запорізької області у різних вікових категоріях. І до звання кандидата в майстри спорту йому не вистачає 100 очок. Це його вибір і він дуже обожнює цю гру. Крім шахів він нічим не займається,
багато часів він присвячує гри в шахи, тобто навіть на канікулах, який час є, він з 9-ї ранку до 16-ї він займається шахами на шахових сайтах і розбирає різні дебюти. 10-річна Анастасія Лазаренко, шахістка з Миколаєва, займається 2 роки. Свою партію у бліц програла. Говорить, проти хлопців грати складніше. Вони сильніше грають, можуть зробити якусь ситуацію, з якої майже неможливо вибратися. Мені подобаються шахи, тому що там можна краще виявити свій характер гри та можна представити себе в іншій особі, яка грає. У вигляді фестивалю змагання проводять втретє. Ідея створення великого дитячого турніру всеукраїнського масштабу виникла 20 років тому. Ця ідея народилася ще за Миколи Васильовича Шелеста, коли наш організатор і натхненник, як кажуть, шахового руху на Миколаївщині, це він придумав цей турнір «Шахові надії України». Так він називається. І ми його весь час розширяли, якось покращували, можливо, десь невдало був колись досвід. Такий зараз формат. Вже третій рік проходить у такому форматі, коли грають і дорослі, і діти. Щоб діти могли подивитися, як грають гросмейстери, майстри. Це доволі таки цікаве видовище, тому що не щодня доводиться грати з гросмейстерами. А тут вони будуть присутні, і майстри, і гросмейстери, тому дітям буде дуже цікаво. У рамках фестивалю відбудеться 6 турнірів, 5 з них – дитячі. Шахові надії України у 2 вікових категоріях, інгульські мости, а також змагання у рапіді та бліці. Дорослі змагатимуться на меморіалі імені Олександра Волчка, гратимуть у класичні шахи. Призовий фонд фестивалю – 50 тисяч гривень. Церемонія закриття має відбутися 25 червня о 14-й годині. Володимир Степанов, Сергій Куроп'ятник. Новини на UA Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!